Сьогодні я продовжую обговорення психології емоцій. У своєму попередньому відео я вже розповідала про основні людські емоції, їх прояви та механізми виникнення. Сьогодні я обговорю з вами функції емоцій. Я також поясню, чому емоційне вираження є надзвичайно важливим для нашого психічного здоров'я. Однією з функцій емоцій є координація і підготовка до дії. Емоції гарантують, що люди можуть швидко реагувати у критичні моменти. Адже якби ми завжди все аналізували і обмірковували перед тим, як діяти, ми б реагували занадто пізно у небезпечних ситуаціях. Емоції мають біологічне підґрунтя. Вони запрограмовані в нашому мозку з народження. Вони готують нас до дій. Наприклад, реакція боротьби або втечі, про яку я розповідала в одному із своїх попередніх відео про психотравму. Коли нам назустріч жене автомобіль, ми не думаємо: «Боже мій, це машина, я в небезпеці, що мені робити?» Організм відреагує автоматично, і ми або втечемо, або зробимо щось інше, щоб захиститися. Хай там що, але ми відреагуємо на загрозу, і саме емоції змушують наш мозок спрямовувати відповідні сигнали до інших ділянок тіла. Таким чином, емоції допомагають нам піклуватися про себе. Друга функція емоцій – це спонукання до дії. Якщо нам подобається щось робити, ми з більшою ймовірністю будемо продовжувати займатися цією справою, ніж якби ми ненавиділи її. Тож почуття задоволення та радості спонукають нас до певних дій. Ці позитивні емоції є нашою винагородою і мотивують нас. Наступна функція емоцій – інформативна. Це означає, що емоції надають нам важливу інформацію про те, як нам реагувати у певній ситуації. Вони також надають інформацію про навколишнє середовище. Ось що ми маємо на увазі, коли кажемо «я відчуваю це нутром» або «я добре відчуваю ситуацію». Четверта функція – це спілкування з оточуючими. Адже ми спілкуємося з іншими людьми та впливаємо на них за допомогою емоцій. Міміка, мова тіла, а також наші слова є формами емоційного вираження і дають зрозуміти іншим, що ми відчуваємо. Невербальне спілкування є особливо ефективним методом спілкування. Уявіть, що вам хтось каже: «Іди сюди, я хочу з тобою поговорити». У нього насуплене обличчя, а кулаки міцно стиснуті. Але він каже: «Я не сердитий». У що ви повірите? Його словам чи мові його тіла? Люди майже завжди вірять невербальним проявам, а не словам. Це має сенс, тому що перш ніж дитина вивчає мову, вона вчиться реагувати на всілякі сигнали в поведінці своїх вихователів. П'ята функція емоцій – це те, що вони впливають на поведінку інших. Наприклад, демонстрацією того, що нам хтось подобається, можна досягти прихильності цієї людини. А якщо ми дамо зрозуміти, що ми роздратовані, це може відштовхнути співрозмовника, і він не наважиться продовжувати дискусію. Емоції та почуття виникають і зникають. Вони схожі на морські хвилі. Більшість почуттів короткочасні. Вони тривають секунди чи декілька хвилин, не більше. Іноді у нас виникають дуже сильні емоції, тому що вони пов'язані з певними спогадами, і це може перерости у довготривалий настрій. Проблема з настроєм полягає в тому, що він забарвлює наше бачення і визначає, як ми реагуємо в нових ситуаціях. Коли ми в депресивному настрої, все навколо викликає в нас депресивні почуття. Якби ми виграли в лотерею, перебуваючи в пригніченому настрої, ми, мабуть, навіть не були б щасливі. Ми б, напевно, просто турбувалися про всі податки, які нам доведеться сплатити, і інші клопоти, які з цим пов'язані. З моменту пробудження до моменту засинання наш мозок обробляє і привласнює емоції всьому, що ми відчуваємо. Ось чому певні запахи або звуки можуть змусити наше серце битися швидше.
Ось чому стара пісня може нас зворушити. Але ми повинні давати вихід нашим емоціям правильним і здоровим способом. Ми повинні їх розпізнавати, виражати, переробляти і рухатися далі. Відчуваючи емоції, ми часто реагуємо двояко. По-перше, ми звертаємо увагу на причину емоцій, які ми відчуваємо. Наприклад, «Я так засмучена, що він це сказав». По-друге, ми часто відштовхуємо чи ігноруємо наші емоції. І те, і інше є непродуктивним способом вираження емоцій. Виражати емоції здоровим способом означає відчувати, переживати їх, а потім відпускати. Висловлювати свої почуття не означає кричати, бити ногами об стіну і навіть не означає розповідати комусь про наші почуття. Ми також можемо це зробити у своїх думках, дозволяючи собі по-справжньому відчути емоції зсередини. Ми можемо сказати собі, приміром, «Я справді розлючена, в мене є на це причина, і я маю на це право, і хай це буде так». Здавалося б, нічого особливого, але роблячи це, ми послаблюємо контроль емоцій над нами. Вираження наших емоцій має багато переваг. Це допомагає нам зменшити тривогу, напругу або депресію. Це також допомагає нам поглянути на проблеми з іншої перспективи, що полегшує вирішення проблем. І нарешті ми можемо позбутися руйнівної сили сильних емоцій. Коли ми не можемо виразити свої емоції або ігноруємо їх, наше тіло відчуває стрес. В результаті підвищується частота серцевих скорочень, уповільнюється травлення і посилюються негативні почуття, такі як тривога і депресія. У своєму наступному відео я зупинюся на емоційних труднощах, з якими стикаються люди, та на тому, як їх можна подолати, а також запропоную легку вправу, яка допоможе вам легше визначати емоції. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Не забудьте натиснути кнопку підписки та увімкнути дзвіночок сповіщення перед тим, ніж піти. А також підтримайте мене лайком. Щиро дякую за перегляд. Побачимось наступного разу.